На Тернопільщині запрацювала водна поліція. Правоохоронці цього підрозділу допомагатимуть ловити браконьєрів на водоймах і перевірятимуть водіїв суден. Серед пріоритетних завдань також запобігання нещасним випадкам на воді. За півроку кількість загиблих в Україні вже перевищила загальну минулорічну статистику. Потонуло майже 700 людей, з них 76 – діти. Водної поліції працюють на Тернопільському ставі. Місцеві так називають одне з найбільших штучних озер України. Зараз це найпопулярніше місце відпочинку. На березі і у воді щодня сотні відпочивальників. Цьогоріч на водоймах Тернопільщини потонуло 25 людей. Четверо з них – діти, кажуть правоохоронці. А це майже вдвічі більше, ніж торік. Завдання водної поліції – запобігати таким трагедіям. Ми зараз на даний момент є літно-купальний сезон. Так само на Тернопільському ставі у нас є два пляжі. На пляжах дуже багато дітей, які зараз на даний момент навчання не мають, відпочивають на канікулах. Ми проводимо профілактичні бесіди з ними, роз'яснюємо, пояснюємо правила поведінки на воді, правила купання. Доброго дня! Як у вас справи? Вмієте плавати добре? Обережно, бо ви дуже далеко від берега, тут глибоко. Беріть більше ближче до берега, щоб ви були на мілкішій глибині. На озері чимало не лише відпочивальників, а й водного транспорту. Ось мчаться двоє на скутері. Там людей. Що таке? На водоймах, як і на дорогах, має бути порядок. Судно – це транспортний засіб, а отже кермувальники повинні мати посвідчення та судновий білет на плавзасіб. Наші основні задачі – це контроль, перевірка судноплавства малих міромільних суден на водоймах Тернопільської області. Маєте посвідчення водія на даному? При собі немає. А де має? Маю вдома. Посвідчення водія чи маєте курси? І маю курси. В цьому в Кам'янці-Подільському проходив, чесне слово. За кермування судном без документів передбачено адміністративний штраф. Та цього разу поліцейські обмежуються попередженням. Їдьте додому, берете посвідчення судноводія, приїжджаєте, ми перевіряємо, ви собі далі плаваєте. Також поліція перевіряє, чи тверезі водії суден. За п'яне кермування на воді – штраф 17 тисяч гривень. Утім, цим обов'язки водної поліції не обмежуються. Працівники підрозділу також ловлять браконьєрів. Виходять з рибоохоронним патрулем та державною екоінспекцією у рейди і вже мають перший улов. Пріоритетних в нас водойм це є в області річка Дністер, яка має довжину в Тернопільській області 162 кілометри. У нас вже були непоодинокі факти браконьєрство – це вилов незаконним методом, а саме сітками ставними. Громадянин було притягнуто до відповідальності. Нині підрозділи поліції на воді працюють у більшості областей України. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.